це моменти, коли мирний протест на вулиці Грушевського переріс у збройне протистояння. Цьому передувало ухвалення законів, які назвали диктаторськими, бо суттєво обмежували право українців на протест. У свято Водохреща люди, не згодні із цими законами, рушають урядовим кварталом, але на заваді стає Беркут. Загнали людей в ясла. І люди, які стали в ясла, вони зрозуміли, що треба захищатись. Цей день 8 років тому назвали вогнехрещем. Згодом протести лише посилювалися. Аби не забути ці криваві події, створили фільм із такою ж назвою. Дознімати нічого не довелося. Все було знято у 2014-му. Те, що вже був візуальний ряд, це нас рятує, тому що в той момент ми ці записи вели, і ці оповідачі, вони ще були дуже емоційно прив'язані до тих подій. У фільму немає акторів, а лише очевидці, які розповідають, що бачили на власні очі. Це повернення до всього цього, те, що я якби переживала. В той день от ви ті всі от на Грушевського приїхали сюди, тут стоїть натовп. Знаєте, от це от відчуття, от я зайшла, і я зрозуміла, що таке страх. Не поменшало емоцій за 8 років в Олександра. Світлини, які він зробив, не дають забути Революцію Гідності, а надто її початок. Дуже вдало використані матеріали, якими свідком яких я був. Я якраз той день і наступного дня робив зйомку цього вогнехрестя. Ну, вони просто не дають спокою, вони збуджують ті переживання. Хочеться ще раз осмислити. На створення документального фільму витратили близько року. Лише 2 тижні тривав монтаж. Бачиш паралель, що зараз відбувається, і хочеться, щоб те, що сталося, воно залишилось тою історією, щоб воно нас навчало далі. Саме тому ці кадри варто побачити кожному українцю, кажуть автори, але насамперед дітям, щоб знали свою героїчну історію. Перші шини палали саме тут, на вулиці Грушевського. Силовики цілили в активістів із травматичної зброї та у сильний мороз застосовували водомети. Їм у відповідь прилітали каміння, бруківка та коктейлі Молотова. Зараз тут спокійно, та українці пам'ятають, як від воювали своє право на свободу. Лідія Середюк та Василь Кобець, 5 канал.